Друзі, вітаю вас всім доброго ранку. Незважаючи на погоду за вікном, ми розпочинаємо наш прямий ефір на 51-му. І, як завжди, о цій порі вас вітає ранковий коктейль з 7 до 9. Я точно 100% буду разом із вами. Мене звати Тетяна Загора. Всім ще раз доброго ранку. Сьогодні наш ефір має бути насиченим, тому що, як завжди, ми запросили багато талановитих, цікавих гостей. Дуже сподіваюся, що вони до нас все ж таки дійдуть, не знаю, друзі, подивимося, незважаючи на погоду. Одягайтеся тепліше, не можу сказати, що зовсім холодно, не холодно, проте забагато снігу. Одягайтеся тепліше і я бажаю вам, щоб ви вдало все ж таки дісталися на вашу роботу. І давайте тримати все таки себе на оптимізмі, на позитиві. Хочу сказати, що ще один тиждень зими, все ж таки зими, ми розпочинаємо разом із вами, незважаючи на те, що на календарі все ж таки весна. Йдемо далі, все ж таки трохи анонсую. Зранку з нами буде прокидатися чарівна поетеса, а також до нас ще, можливо, доїдуть художники і майстриня із лозоплетіння, а також танцівниця. Також ми зможемо повторити танцювальні рухи хореографа стилю електро і станцювати невеличку композицію. Прикрасити бісером модний клатч, надихнутися ранковою енергією руханки у кросівках Kango Jump. Друзі, ну, прямо зараз, я думаю, що треба розпочати із чогось бадьорого, і саме із ранкової руханки. Всім ще раз доброго ранку. Розпочинаємо цей важкий, проте позитивний понеділок разом. Доброго ранку усім, хто хоче мати здоровий вигляд і, звичайно ж, почувати себе бадьоро кожного дня. І сьогодні ми з нашим тренером, у нас тренер Анастасія Уханьова, покажемо вам комплекс вправ, які допоможуть вам тримати ваше тіло у тонусі. Доброе утро, Юля. Мы уже стоим уверенно на ботинках. В прошлый раз мы показывали небольшую часть разминки, которая проходит в начале тренировки. Сегодня мы покажем, что Юля уже уверенно стоит в ботинках, и мы можем переходить к основной части. Собственно, это прыжки. Немножко разгрейся. Будем прыгать на двух ногах. На центр ботинка не заваливайтесь на носочки. На центр ботинка. Смотрим. На двух. Колени. Отдохни. На двух. И заваливайтесь на носочки, на центр ботинка четко. Таз подбираем. Широко. Сильные ножки. Раз, два, три, четыре. Баланс. О, отлично. Ручки. Смотрим. Не заваляйтесь. Отдохнули.
ножки широко, мы будем делать то же самое, что начали. Пока не прыгаем, отдохни. Отлично. И побежали на месте. Последний вдох. Все. Как ощущения? О, это... Я не знаю, я наче, не знаю, разгрузила два вагона. На самом деле вы почувствуете, что это не так, что совершенно вагоны разгружать не нужно, и там совершенно другая крепатура работает. Кенга джампс считается одним из самых эффективных видов фитнеса. За час тренировки вы можете потратить 1000 калорий. Ни один вид фитнеса вам такой нагрузки не даст для того, чтобы потратить такое количество. И преимущество в том, что у вас не будет крепатуры. Ви знаєте, переконалась. Якщо в когось є сумніви, можете перевірити. Тому що це справді навантаження і 100 путів сходить. Я зараз, от, коли вже віддихалася, я відчуваю, що стало легше. Організм вирівнюється, спина, струнка стає і так. И настроение сразу лучше становится, особенно в конце рабочего дня, когда ко мне приходят девчонки мои на тренировку вечером. Все приходят такие загруженные, работа целый день. А вечером выходим из тренировки уже совершенно с другим настроением, и домой приходим счастливые. Я вам дуже дякую, Настя, за те, що ми сьогодні позаймалися, мали таку можливість отримати багато навантаження за досить короткий проміжок часу. Тому приєднуйтесь до нас. Друзі, як бачите, ми все випробуємо на собі. І наша редактор не є виключенням. Щойно бачили, як наша Юлія Сирота не тільки взула кросівки, а ще зробила декілька рухів. І я бачу, що їй це дуже сподобалося. Ну, мені вона 100% передала позитив і оцю бадьорість на увесь день. Юлія, дякуємо тобі. Ми йдемо далі. Друзі, всім ще раз доброго-доброго ранку. Хочу нагадати, що понеділок, 19 березня, ми зустрічаємо з вами разом у прямому ефірі. Це 51-й і ваш улюблений ранковий коктейль. Попереду вас очікує багато чого цікавого. Покажемо вам афішу на день сьогоднішній, також танцювальний майстер-клас, рубрика «Кухня», рубрика «Слово дня». До речі, сьогодні ми будемо вивчати литовську, проте трохи пізніше. Ну і покажемо вам цікавий сюжет про реформи на Суспільному ТБ. І також будемо зустрічати цікавих і талановитих гостей в нашій ранковій студії. Вже перша наша ранкова гостя, чарівна молода поетеса, вже до нас доїхала, на щастя всім нам. І вона наразі готується, очікує на нашу зустріч тут в прямому ефірі, друзі. Ну, а я йду далі. Від організованості і небайдужості мешканців багатоквартирних будинків залежить добробут усієї будівлі. Ці люди не чекали, поки за них хтось подбає. Вони усе зробили самі. Що потрібно для їхнього комфортного життя? Про яких людей йде мова і що ж такого комфортного для себе вони зробили, ви побачите із нашого наступного сюжету. Тож залишайтеся, будь ласка, разом із ранковим коктейлем. Хочеш зробити добре – зроби сам. Саме такого висновку дійшли мешканці одного з багатоповерхових будинків нашого міста. Самий ефективний собственник зараз – це об'єднання. Чому? За ці деньгами є контроль. Раз. Второе – є ими грамотне розпорядження. Два.
Есть личная заинтересованность в том, чтобы в моем доме было хорошо. Залишившись без газу и світла, вони вирішили зробити автономне забезпечення усім необхідним, аби ні від кого не залежати. Эти накопительные баки, они накапливают ночью горячую воду. И с 24 до 6 у нас граждане пользуются той водой, которая накоплена в этом баке, котельная вот так не работает. Постало інше питання, кому взяти на себе відповідальність за впорядковану і чітку роботу структур, що забезпечують життєдіяльність будинку. Керуючому доводиться братись за багато складних питань. Первое, что я сделал, естественно, что когда я спустился в подвал, я был просто удивлен, в кавычках, от того, как система вообще могла работать и существовать. И вот в доме сделано первое было, что это мы заменили полностью все трубы теплоснабжения. Успіх ОСББ залежить від самої громади, голови цієї організації, власне, керуючого. Когда ты действительно прошел тот этап, что ты восстановил дом после руин, это просто было нереально, это было невозможно, но я йшов к цели. Я действительно смог убедить людей. Та для продуктивної роботи такого об'єднання необхідно діяти за деякими правилами. Об'єднання – це не хорошо і не плохо, це інструмент. А від граждан, які там живуть, если они правильно соберутся, найдут порозумение, выберут правильное правление, выберут нормального председателя, выберут контрольно-ревизионную комиссию, внесут членские внески и будут правильно их расходовать, то вот в этой ситуации будет результат. На сьогоднішній день кількість об'єднань співвласників багатоквартирних будинків значно збільшилась. До появления закона 417-го у нас було порядка 300 об'єднань. Зараз вже 1200. Скільки грошей потрібно виділити, аби будинок був теплим, освітленим і відремонтованим? І зараз у нас це виходить около 3,79. От на дані 5 хвилин це около 5,79. Здесь є один розрахунковий счет. І от скільки поступлень прийшло, всі гроші ти можеш тратити туди, куди ти желаєш їх тратити. А якщо власники квартир готові зібрати кошти на нові труби, лічильники і необхідне устаткування для забезпечення повноцінної роботи будинку, то в цілому можна жити спокійно. Счетчик тепла, который мы точно так же установили раньше, все платили по квадратным метрам за горячую воду. Вот это стоит очиститель, в котором вода фильтруется в замкнутом цикле. У нас внутри системы абсолютно чистая вода. Вот это программный пункт, который позволяет обеспечить индивидуальную температуру. Мы можем назначить температуру утром, вечером, любую ту, которую мы хотим. И также метеостанция показывает датчики температуру и автоматически снижает, повышает температуру теплоносителя в зависимости от того, что здесь запрограммировано. Лампа, которая стоит на трех датчиках. Датчик звукового движения, это наше ноу-хау в домах. Датчик на освещенность и датчик на 45 секунд. Утепленные двери, тамбур и вторые утепленные двери. Вы заходите, сразу почувствовали тепловой барьер. Температура значительно разнится. Опять это несложно, но позволяет экономить значительное количество тепла. Усі комунікації – предмет гордості як мешканців, так і керуючих цього житлового приміщення. Прелесть громади, прелесть об'єднання. Ліфт – наш робочий. Ми платимо за нього 1200 гривень. По постановлению горсовета, там, где платят не консолидированно, у каждого лицевой счет, лифт выходится 2400. И последнее наше удачное приобретение – это подогрев кафеля ступени. Не скользко, гладко, снега нет. У будинку є усі зручності, які з'явились за декілька років. Тепер можна радіти і у самому будинку, бути впевненим, що автівка під наглядом, поріг не слизький, а ліхтарик для того, щоб зайти в під'їзд, і зовсім не потрібний. Леонардо да Вінчі казав, живопис – це поезія, яку бачать, а поезія – це живопис, який чують. А яка вона жіноча поезія? Вже замить своєю творчістю і з нами буде ділитися наша молода дніпровська поетеса. Тож, будь ласка, не перемикайте. Чарівна поетеса Анна Русланова вже в нашій ранковій студії. Анна, доброго вам ранку. Доброе утро. Дуже вас радію бачити в цей зимовий ранок. І ви велика молодець, що доїхали до нас, дійшли, як у вашому випадку. Взагалі, як настрій зранку?
Ой, ну настроение вообще не соответствует погодным условиям. Настроение такое весеннее, теплое. Все ж таки весна у вас в душі, так? Да, да. Ну просто так запитала, тому що ви людина творча, так? І вам, щоб, напевно, писати ваші рядки, ваші вірші, треба мати натхнення, так? Знаю по собі, що погода дуже впливає, тому що ця сірість, яка була впродовж минулих двох тижнів, так? Ну просто вибивала із такого плотного, скажімо так, робочого графіку, хотілося там депресувати і так далі. Що до вас? Як на вас впливає погода? Ну, например, на мое творчество погода вообще никак не влияет. То есть это не зависит вообще никак ни от солнца, ни от дождя. Это зависит от чего-то другого. Я даже не могу сказать, что для меня вдохновение. Расскажите, пожалуйста. Ну, я могу сказать, что мое вдохновение, оно шумное. Я не могу, например, писать в тишине. Вот у меня есть такая особенность. Многим поэтам нужна тишина, чтобы сосредоточиться. Да. А мне нравится писать в шумных местах. Например, в транспорте. Я слушаю музыку, и это меня вдохновляет. Может, какая-то песня. Меня может вдохновить какая-то книга. Она может оставить впечатление, и я всегда это переношу на бумагу в своих стихах. Угу. А буває таке, що нема цього натхнення? Да, буває. Но знаете, для меня поэзия, вот стихотворение, это своего рода упражнение. Я стараюсь писать, даже когда вдохновения нет. Угу. То есть, на самом деле, я пишу не так давно, всего около 10 месяцев. Да. Вы зовсім юна поэтесса. Да, да, я начинающий поэт. И все началось с такой замечательной литературной игры, которая называется «Буриме». В рамках курса по риторике мне дали задание, что нужно по определенным рифмам, в определенном стиле написать стихотворение. Я подумала, почему бы вот то, что получилось такое забавное, так как это все-таки вписывается в какие-то рамки, почему бы не продолжить писать по такому же принципу все остальные стихи. Вот, и вот как бы уже 10 месяцев я пишу вот... абсолютно о разном, обо всем, что оставляет след в душе. Слухайте, ваш приклад доводить, що у будь-якому віці так можна щось в собі відкрити, ті грані, ті таланти, на які ти навіть не очікував, так? Ви, напевно, навіть і не думали, що ви вмієте складати вірші? Да, просто, знаете, нельзя запрещать что-то душе. Вот если она хочет петь, пусть поет, хочет писать, пусть пишет, танцевать, рисовать и так далее. Я абсолютно творческий человек. Мне нужно вот постоянно какое-то движение, постоянно какой-то креатив, что-то придумывать, что-то сочинять. Я не могу без этого. Вот в этом вся я. Що, які ще види творчості ви пробували в своєму житті? Часто я рисую. Не могу сказать, что я рисую хорошо, но я рисую для себя, так как и пишу. Танцы, спорт, вот. Вот такое вот музыка, может быть, отчасти. Тобто, якщо душа хоче, так, да. Ви... Її не можна запрещати. 100% з вами, да. Погоджуюся. Ну що, вже дуже хочеться почути ваші рядки. Давайте перший вірш, так? Про що він буде? Знаете, все мои стихи, они настолько субъективны, что, возможно, их поймет не каждый. Вот недавно у нас проходил вечер женской поэзии. Было очень приятно, что подходят люди, девушки, и спрашивают, вот что тебя вдохновило на эти строки, почему так, почему ты подбирала именно такую тему. Я сейчас прочту, ну, возможно, вы поймете, о чем я. Будь ласка. Сон повторится. Твой слышался голос, как анестетик и доза снотворного. Изломаны числа и часовой пояс, пульсом изогнуты прутья и золово. Мы не увидели, изнеженно прыткая вода под откос уляжется воротом. Глядя на море, терзай память пытками, только море давно уже выжжено, вспорото. Там, где нас не было, где небо не здешнее, грани, углы, где все это находится, там мы разошлись, ни разу не встретившись. Я все это помню, снова бессонница. Память пульсирует обратными стрелками. Там корабли плывут против течения, и поезда, в которых мы не уехали туда, где... А впрочем, все это не имеет значения. Повязка слетела, полуразорвана и скомкана ветром. Пусть с ней наиграются на площади города.
белые вороны. Я письма пишу без обратного адреса. Ань, дякуємо. Незважаючи на те, що ранок, трохи такий ліричний, скажімо так, про кохання, так? Да, немножко про любовь. Ну вот последняя строчка, я письма пишу без обратного адреса. То есть я считаю каждое свое стихотворение, стих, возможно, послание кому-либо. Це присвята комусь конкретному? Да, да. Це одна людина? Не всегда одна. То есть это может быть посвящение и другу, и человеку, который меня вдохновил на это. Ну, людям, які, можна сказати, залишили слід у вашому серці. Да, так, таких людей немного на самом деле. Поэтому... Як реагують на ваші вірші? Я так розумію, що ви вже виступаєте, так? Да, да. А як реагують? Ну, мені нравится, що у людях є, що є інтерес в глазах людей. Вони слухають, і вот я вижу, що їм, возможно, где-то непонятно. Потому что только я знаю, о чем пишу, почему море, почему оно спорото, почему... Так как для меня это все-таки упражнение своего рода, я свои мысли пытаюсь вот как-то обрамлять в эту рамку литературную, в определенном стиле, с определенными рифмами, но это должно быть ярко для меня. То есть даже слова я подбираю специально не просто так. Они что-то обозначают, но они играют роль вот как-то в моей жизни. Вот. Зіграли роль якусь. Для вас важливо виходити на люди, так, виступати, щоб чули ваші вірші. Нет. Не так, щоб писати в стіл, як то кажуть. Ні, ні, ні. От як раз таки я починала писати в стіл. Mm-hmm. Я в тому, що я познайомилась на творчих вечорах з такою цікавою поетесою, як Маша Карімова. Вона була у вас тут в гостях. Це організатор проєкту ТВТ «Три питання творчому». І именно эта девушка стала меня приглашать выступать на каких-то мероприятиях. То есть мне это очень приятно. Чи було страшно перший раз вийти на сцену і прочитати власні вірші? Я начинала с открытых микрофонов, и я декламировала. То есть мне нравится читать стихи Маяковского, Полосковой. Я начинала с этого. Потом я уже так посмотрела, что все-таки люди выходят со своими стихами. Ну и я уже решила представить себя, как-то презентовать по-особенному. По-особенному это сочетание с музыкой. Вот был вечер женской поэзии, я уже говорила. И мы работали продуктивно так с музыкантом. То есть для меня это такой некий эксперимент. То есть стих в сочетании с музыкой – это динамика, это особая динамика, это какая-то это экспрессивность. Это очень интересно, и музыка задает настроение стихам всегда. Вот. Яку музику полюбляєте, щоб вона нібито акомпонувала, так, вашим віршам? Ви знаєте, абсолютно різна музика. Вот я же говорю, це був експеримент. Допустим, у мене багато є стихів таких серйозних, допустим, о смерті. І я пам'ятаю, як музикант підбирав эту музыку, вот, допустим, System of a Down, чтобы был какой-то порыв, вот, чтобы задать настроение. А в основном это какие-то нежные ноты, минорные, возможно, это блюзовые мелодии, вот, что-то такое, смотря какой стих. Ну, я знаю, что вы еще приготовила нам верши, да. Про что будет наступный? Давайте я вам прочитаю перевод, есть у нас... замечательная поэтесса Юлия Броварная, украинка. И я взяла ее стихотворение, которое называется «Жінка, що ти їй наврочив безсоння», и перевела, то есть это вольный перевод. Ага. Вот. Був на украинский, так, а вы... Да, я перевела на русский, да. Угу, на російську. Ты напророчил ей ночи бессонные, синь под глазами, колодцы в глазах, въевшись внутрь ей болезники сонные, топят бессонницу в горьких ночах. Трубку снимает, на пленку, чулки. Она старомодна, чудна и еще никем не изведана, как те чердаки, что в замках среди всеми забытых чащоб. Тайны снаружи и тайны внутри, где вместо сердца часы идут в бой. Тахикардические. Раз, два, три, раз, два, три. Без устали, шумно, всю ночь на постой. Руки сложив не на ваших плечах, сядет к луне ближе, да, на окно. Мне сложно вас видеть только лишь в снах. Трудно без вас мне жить, трудно мне, но... Дякую. Ань, скажіть, будь ласка,
Я так вже зрозуміла, що треба овладіти певною техніку, опанувати, так? І можна, кожен може щось да скласти, так? Конечно, я считаю, что вообще нужно каждому человеку хоть иногда, но писать стихи, потому что это развивает мысль, это развивает в определенном, опять-таки, стиле, в определенном жанре. Ну, в жанре, это может быть песня, это может быть стих, вот что угодно, что-нибудь творческое, потому что это развивает вас творчески. А наразі, коли вам приходить натхнення, певні ідеї, вони вже певними рядками приходять, чи приходить певна картинка, так, про що ви б хотіли написати, певна історія? Зачастую я пишу, слушаю музику в транспорті, поэтому есть идея определенная. И вот только тогда, когда я уже прихожу домой, я могу это как-то собрать в кучу уже и отредактировать, и будет готовый вариант. То есть, а идея сама приходит, вот когда ты на какой-то такой волне, возможно, ты чем-то занят, ты, может быть, в университете, или ты работаешь, или ты там, не знаю, варишь борщ, я не знаю, и что-то такое происходит, и только потом уже, вот когда ты сосредоточен действительно, ты уже можешь это как-то отредактировать. Наразі, чи кожного дня ви пишете рядки? Тому що ви сказали, що це для вас нібито як робота, як певні вправи, так? Ви себе змушуєте, що сідай і треба писати, треба працювати. Да, не кожен день, звісно, пишу, але я можу сказати, що я графоманка. Графоманка – це от, коли ти пишеш, тобі хочеться рифмувати абсолютно все. Вот. Ну, не кожен день. Чи рахували взагалі за 10 місяців, так? Скільки вже віршів склали? Вот так, чтобы и серьезные, и несерьезные, ну, 40 стихотворений получилось. Немного, на майбутнє взагалі, про що мрієте в цій сфері? Чи хочеться власний вечір творчий, можливо, додати музики, ще чогось? Не знаю, знаете, вот пока что нет такого стихотворения, о котором я могла бы сказать, вот я горжусь вот своими стихами на 100%. Если будет сборка, да, то я думаю, что я назову ее не стихия, потому что это будет что-то необычное, нестандартное. Это будет какая-то игра с формой. Я люблю эксперименты. Ну, а наразі, поки ви, я так зрозуміла, себе все щільно, сильно критикуєте. Да, я очень скептически отношусь к своим стихам, или, возможно, я просто адекватно оцениваю свои умения, так как я все-таки еще только начинаю. Но я учусь на филологическом факультете, что мне это очень помогает. То есть я знакома со многими поэтами, с их творчеством, в общем-то. Меня вдохновляют многие литературные произведения, мифология, религия. И в основном об этом я пишу. Но я не могу сказать, что это вот как-то несет какую-то литературную ценность. Я пишу для себя, это так получилось, что я уже выступаю с этими стихами. Такое не было этого в планах. А чи показуєте свої рядки поважним людям? Чия думка для вас важлива? Хто для вас взагалі критики? Вот Мария Каримова, мне нравится ее творчество, мне нравится, когда она дает какую-то оценку, она всегда положительная. То есть я делюсь своим творчеством с такими же, как и я. С какими-то такими известными поэтами, естественно, пока не приходилось делиться творчеством своим. Ань, дуже вам дякуємо за цю чудову розмову, що ви з нами поділилися своєю творчістю, своєю душею, своїм серцем. І, будь ласка, наостанок ще один вірш від вас. Новий, абсолютно новий, несколько днів назад написаний, може, навіть ще не зовсім отредактований. Все скрепи заржавели і звенья кругових порук, і я був пуст. Теперь в руках сгорает снег. И сколько было нас таких, встречавших новый круг, не раскрывая век. Хочешь — плачь, а хочешь — говори. Пусть исповедь твоя у барных стоек светлее, чем та, что слышали монастыри. Я плачу и смеюсь, во мне мертвеет стоек. Мне радостен стал каждый звук, и снова чувствуется вкус, и не мешает сломанный каблук, когда танцую блюз. Мы чем-то спасены от будничных оков, под звук ударных и виолончели останутся случайные стихи, которые без слов, которые нам надоели, которые как лезвие царапают, рабея, которые нас режут вдоль, которые в разы сильнее, чем всякая физическая боль. Моей щеки касается твое плечо, как пальцы в тишине касаются струны. Я чувствую, тебе темно, ты обречен. Смирись, мы все еще юны. Не прячь и не таи ни льда, ни пламени в себе. Подходит новый май, и нас он заберет. И
и станет сладко, будто на губе растаял тмин и мед. Все ж таки, якщо ви людина смілива, і якщо ви наважитеся вийти сьогодні із дому, потрапити на роботу, а після роботи ви все ж таки захочете якось прекрасно провести свій вільний час, то наша наступна рубрика буде вам в нагоді. Вона називається «Афіша». І прямо зараз ми вам розкажемо, як сьогодні класно провести свій вільний час. Дніпровський академічний театр драми та комедії запрошує на виставу «Косметика ворога». Початок вистави о 19-й годині. Бельгійська баронеса Амеліно Том в п'єсі «Косметика ворога» приготувала страву з діалогів на будь-який смак. Про любов, секс, бога і диявола, про свободу людини і про її вади. Гідно впоратись з крутими віражами було можливо не всім майстрам сцени. В Україні це завдання під силу народному артисту Остапу Ступці. Трагікомічний діапазон якого розкривається в спектаклі в повному обсязі. 2 години чудового дійства, яке змусить вас після вистави подумати про душу. Дніпровський академічний театр опери та балету запрошує на балет «Княгиня Ольга». Початок вистави о 19-й годині. Єдина в історії України жінка-глава держави. Правила Києвом всередині 10-го століття і заслужила бездоганну історичну репутацію. Перша з правителів Русі прийняла християнство. Користуючись правом на художню вигадку, постановники обрали, можливо, не найправдивішу версію її долі. За туманом століть нам бачиться жінка зі складною долою, яка заклала початок християнської церкви на Русі і підстава її державності. Дніпровський будинок мистецтв запрошує відвідати 6-ту регіональну виставку акварелі «Весняний розмай». Ця мистецька імпреза в будинку мистецтв вже стала традиційною. Експозиція є художнім відображенням весняного настрою авторів та зустрічі весняного пробудження природи. У експозиції виставки представлено близько 100 акварельних робіт 30 професійних художників. Серед авторів – як діючі члени Національної спілки художників України, так і молоді професійні художники. Відвідувачі зможуть побачити різні жанри – пейзаж, натюрморт та абстрактні роботи. Друзі. Ні, ну свій робочий тиждень і тиждень, який буде протягом цих 5 днів, ще й, ну, крім того, що будемо працювати, ще й треба відпочивати. Ось можна починати планувати вже з понеділка. Це до чого я веду, до того, що афішу подивилися, тепер знаємо, що можна зробити сьогодні ввечері, що можна зробити протягом тижня, тим паче враховуючи те, що деякі заходи будуть повторюватися і тривати не один день. Тому звертайте на це увагу обов'язково, і ви будете точно знати, як можна провести класно час у Дніпрі. Ну так, друзі, нагадуємо, що 19 березня, понеділок, разом ми з вами зустрічаємо новий робочий активний тиждень. І сподіваємося, що і у нас, і у вас все буде добре, не зважаючи ні на погоду, ні на що. Все буде добре. У вас і у нас все буде гаразд. Для кожного з нас, так. Друзі, дійсно, все буде добре, треба у це вірити. Йдемо далі. Якщо ви ще не прокинулися, ще не випили першу ранкову гарячу каву або чай, то вам 100% допоможе музика. Тож прямо зараз для вас музичний кліп. Поїхали! Доброго ранку, цікава новина. Україна посідає 4-те місце у світі за кількістю громадян з вищою освітою. Четверте місце у світі. Розумієте, який класний результат? Населення України належить до найбільш освічених, кількість людей з вищою освітою на душу. Населення вища за середньоєвропейський рівень. Тож не все так погано. А головне – якість. Кількість кількістю, а головне – якість. В нашій вищій освіті ми впевнені. Впевнені на всі 100%. Ще є у нас, до речі, є у нас підбірка фактів і рекордів України, адже насправді Україна набагато цікавіша, ніж здається на перший погляд. І є декілька цікавих моментів. Ну, почнемо з того, що у Дніпрі найкоротше у світі метро взагалі. Так от, і ще з приводу рекордів метробудівництва, цей рекорд є у Києві. Виявляється, що станція
станція метро «Арсенальна» найглибша у світі. Вона проходить під землею на глибині цілих 105 метрів. Станцію біля будівлі парламенту було побудовано у 1960 році, і вона була однією з перших на той час. За деякими даними, у тунелях біля «Арсенальної» є таємні схованки для політичної верхівки. Вау! То, можна було, вони там ховалися в якісь певні часи. Да, от поступово починаємо викреслювати цікаві факти. Я ще хотіла ще один факт. Третій найвідвідуваніший у світі Макдональдс знаходиться, друзі, в Києві біля залізничого всім відомого вокзалу. Цей заклад незмінно потрапляє до п'ятірки найбільш жвавих Макдональдсів світу. Ну, це я щодо смачного, да, щодо попоїсти. Якщо ви наразі снідаєте, вам приємного, все ж таки нам слід рухатися далі. Цей чоловік, бувший військовослужбовець, прийшовши за то, не знав, чим себе зайняти. Бісероплетіння не лише допомогло йому адаптуватися до мирного життя, а ще стало бізнесом. Тепер новоспечений майстер з вишивки бісером дивує модними аксесуарами та може розказати про деякі основи цієї кропіткої праці. Про цього незвичайного чоловіка прямо зараз ви побачите наш наступний сюжет. Доброго ранку, друзі! Сьогодні я хочу познайомити вас з надзвичайно цікавим чоловіком. Його звати Влад Короленко. І ви побачите, що можна зробити за допомогою бісеру. Доброго ранку, доброго Влад! Доброго ранку! І я знаю, що ви бувший вояка. Так. Ви воювали. І ось така справа, як бісер. Як так сталося, що вона зараз основа вашого життя, так би мовити? Все это пришло ко мне не сразу. Я вернулся с зоны АТО в 2015 году, в марте месяце. И меня ничего не интересовало. Я опять собирался возвращаться, но некоторое время просидев дома, то есть работы нет, делать нечего. Это было жены хобби. Это было только хобби. Я посмотрел, попросил жену меня научить. Вот. И где-то с марта 2015 года это хобби уже стало и моим в том числе. И с осени 2015 это переросло в маленький семейный бизнес. Ось так, бачите, як можна адаптуватись до такого життя, до нормального, так, не в військових умовах, а вже тут. І можна займатися такою справою. І навіть не просто займатись, а навіть зробити її серйозною справою. Що ви почали робити для того, щоб ця справа вже стала серйозною? Как обычно, это друзья, которые посоветовали нам разместить свои работы в Фейсбуке. И вот с этого вот начался наш бизнес. То есть это размещение рекламы в Фейсбуке, полностью отдельная страница наша с нашими работами, кроме жены и моей страницы в Фейсбуке. Потом нас разместили на бизнес ветерана, есть такой сервис, интернет-портал. И потихоньку перерастало, и сейчас не хватает, к сожалению, ни рук, ни времени, почему-то 24 часа в сутках. И вы так весь час вышиваете бисером? Я только бисером, ну, да. Сегодня вы принесли такий чудовий клатч, и вы знаете, что мне он сподобався, я в него також носила, якби в мене такий був, наприклад. Я хочу сказати, що, мабуть, напевно, якщо жінкам підійде такий клатч до своєї сумочки там, чи просто до одягу якогось, то я думаю, що з задоволенням носили б більшість жінок. Він ще трошки недороблений, так? І ви сьогодні покажете, як це робити. Так, звісно. Любую картинку можна превратити в клатч. Тобто, якщо є бажання і дизайнерські, хоч якісь мінімальні знания, то вы берете любую картинку и делаете из нее клатч. Вышиваете, потом же собираете. Это собранный клатч. То есть бисер мы используем чешский и только чешский для хороших вещей. У вас є такий різновид бісерів, я дивлюсь. Ви просто обираєте якусь фірму, так, ну не будемо називати її, і потім головне, щоб це була якісна річ, щоб сама основа була якісною, і щоб матеріал, з якого ви все це робите, він теж повинен бути обов'язково якісним. Обираєте потім кольорову гаму,
І все. І, в принципі, можна робити такі клатчі. Але у вас настільки рівнесенько ці бісеринки причеплені одна до одної, вшиті. Тут є якийсь секрет? Що потрібно? Ні, нікакого секрету немає. Просто как бы, хороше зріння, розбивка є. І желательно, ну, як ви правильно сказали, це хороший, качественний бісер. Ну, для начинающих, то можно, в принципе, для небольших картинок использовать и по первому времени китайский. Но он очень неровный и очень некачественный. Угу. Ось я тепер зрозуміла. Треба, щоб бісериночка в бісериночку була, так? Да. Рівненькі просто повинні бути оці от, основні оці бусинки. І тільки тоді вийде ваш виріб рівним. Ви повинні отак взяти рукою, так провести і все. Ви не повинні бачити там якихось вигинів чи може там сколів, бо буває таке, що буває, скляні вироби, а вони потім сколюються. І ще я хотіла запитати вас, скільки ж потрібно часу для того, щоб зробити, наприклад, ось такий клатч? Такий клатч 2 дні робиться. 2 дні? Да. Ну, це я роблю как бы, 2 дні по-разному. Тобто у кого скільки є часу свободного, тот стільки і делать. Кроме этого, у меня же как бы есть еще и семья, и какие-то обязанности по дому, по семье. Звичайно, звичайно, безперечно. Поэтому ще... я не могу сидеть 24 часа в сутки именно как бы за одной работой. Влад, я дуже рада, що ми сьогодні познайомились з вами, і ми познайомились також з таким мистецтвом, як бісером вишивати, ми вже бачили, так? Багато людей цим займаються. Але тут цікаво що? Що тут є такі речі, які можна потім носити, які вам знадобляться у житті, і ви можете ось і такий клатч, можливо, інші якісь вироби зробити самі, своїми власними руками, ось так от за принципом, як це зробив Влад, і навіть перетворити це в бізнес. Тому, будь ласка, спробуйте самі і зробіть собі таку гарну річ. Повертаємося до нашої студії. Ще раз усім вам кажімо доброго ранку. І нагадуємо, сьогодні понеділок, початок нового робочого тижня. І, здається, 19 березня на календарі. Ми продовжуємо цікаву розмову із не менш цікавими гостями, які вже знаходяться у нашій студії. І наразі будемо говорити про жіночність, про пластичність і про те, що бути жіночною та пластичною ніколи не пізно. Навчитись танцювати можна навіть тоді, коли у вас уже здобута професія, є сім'я і дорослі діти. Вік жіночності не змірюється руками. Сьогодні у нашій студії представниці жіночного стилю танцю і навіть не одного, а декількох. Отже, про це будемо говорити більш детально із нашими наступними гостями цього сніжного весняного ранку. Чарівні дівчата вже в нашій ранковій студії. Світлана Селіна, тренер зі стретчингу, класичної хореографії і стрип-пластики, а також керівниця студії танцю «Міледі» і чарівна Ірина Новікова, вихованиця Світлани, а також є тренером спарних танців клубу ІДС. Дівчата вже в нашій ранковій студії. Доброго вам ранку. Дуже вас раді бачити, незважаючи на погоду. Ви молодці, що ви зробили сьогодні до нас найперший доїхали. На цьому тижні і на цьому ранку такий подвиг. Спасибо водителям маршрутки. Вони у нас молодці. Вони сьогодні взагалі герої, так? Герої сьогоднішнього дня. Ну, сьогодні будемо говорити про прекрасне, можливо, більш про жіночне, да? Про танці. Про танці. Розкажіть, будь ласка, як давно ви танцюєте? Я танцюю, якщо постійно, то з 2006 року. А до цього... были какие-то там погоду, бальные танцы, восточные танцы, но надолго не останавливалась, не пока не затягивала. Ну и в детстве, конечно, были танцы, это само собой. И на чем вы, врешті-решт, зупинилися от саме зараз? Як це правильно назвати, як правильно розмежувати? Ми говорили поза ефіром, що не тільки ці три види, які ми перерахували, а ще їх набагато більше, да, фактично, якими ви займаєтеся. На чому, врешті-решт, зупинилися і чому? Я не скажу, что я остановилась. Я остановилась только потому, что не хватает физически времени. Если бы мне времени физически хватало, я бы не останавливалась никогда. Сейчас у меня остались это... Только я тренер по растяжке, классическая хореография, стрип-пластика, но индивидуальная, я не преподаю групповые занятия.
И для души у меня остался такое направление, это бразильский зук, и также классическая хореография, и социальные танцы. Но если бы у меня была возможность, я бы и бальные продолжала, и аргентинская танго, и пол-дэнс, и шоу-дэнс, и модерн, и все-все-все остальные, которые я танцевала. Тобто зупинити вас неможливо, коли ви хочете танцювати, так? Наверное, только не пошел мне в плане танцевальных направлений, это хип-хоп. А остальные все, ну и то, если бы, может быть, его пробовала, ну, наверное, из-за того, що він не такий женственний, поэтому мені не понравилося. Яка у вас історія входження в танці саме цього? Ну, чуть-чуть в дітстві займалася також народними танцями, а в 13-му році познайомилася з соціальними танцями. Ну, саме розпространений соціальний танець – це сальса, многие його знають. Пробувала, вірніше, навіть танцюю багато направлення, но остановилась, и сердце мое принадлежит, так же, как и Светлана, бразильский зук. Это очень воздушный женственный танец, парящий. Вот, его и преподаю на данный момент. Мы познакомились и подружились. Да. Ага, то танцы, вы так закохали... Танцы нас дружили. То вы так закохалися у танці, що навіть стали викладати, так? Так, так. Слухайте, я так розумію, що ніколи не пізно щось розпочинати, так? Совершенно верно, да. Скільки вам було років, коли ви почали танцювати? Чи це взагалі у дитинстві? За 30 далеко. Тобто взагалі це, скажімо так, не стоп для жінки, так? Абсолютно. Тому що, знаєте, думаю, там ще пластики не вистачить, наприклад. Ну, можу сказати по своєму досвіду, пластика все це нарабатується. В будь-якому возрасті дівчатки, якщо вони не займалися своїм тілом, все одно потрібно розвивати пластику, гибкость однозначно. І не важливо, який возраст, тіло можна розробити і після 40, і після 50. Тільки головне – мати бажання насамперед. От, да. Як вам вдалося охопити таку велику кількість стилів та напрямів? Розкажіть про це, Світлана, більш детально, дуже цікаво. Наверное, будет проще рассказать немножко мою танцевальную историю, для того, чтобы ответить на ваш вопрос. В детстве я танцевала, занималась художественной гимнастикой, но потом наш тренер по художественной гимнастике куда-то исчез, как обычно это бывает. Родителям некуда было возить меня, экономили деньги, да. И в итоге, когда я стала чуть постарше, я стала искать танцы. Но 20 лет назад это было очень все сложно, у нас не было таких школ распространенных, как сейчас. Если ты с 5 лет не танцуешь, то все. Но мечта у меня осталась. Я смотрела по телевидению все-все-все выступления по фигурному катанию, по гимнастике, спортивной, художественной, все танцы. Но вот пойти на танцы не получалось. Первый клуб, который я увидела у нас на жилмассиве Победа 6, это было там в далеких 90-х еще, было объявление «Клуб танцев для взрослых Визави». Бальные танцы. Я спросила у мужа, он мне не разрешил. Сказал, кто будет заниматься, сказал, кто будет заниматься ребенком. Ну, так сложилось. Я думала, почав ревнувати, можливо, до партнера майбутнього. Вот так сложилось, что, в общем, наши пути разошлись, да, и как только мы разошлись, я сразу пошла на танцы. Нынешний мой муж меня спокойно везде отпускает, потому что знает, что для меня это жизнь, и я без этого не могу жить. С вами не ходит? Я бы с удовольствием. Мы с ним познакомились благодаря танцам. Вот. И, в общем, вот пробы мои такие были по бальным танцам, а потом они заканчивались в основном на том, когда надо было сдавать экзамены с партнером, когда нужны были дорогие туфли. У меня на тот момент не было таких денег. И все, год у меня занятий танцами, я переходила в какой-то другой клуб и начинала заново. Это был потом еще Ренессанс, еще какое-то, уже не помню название. Но в 2006 году у меня моя подружка по работе говорит, а я пошла на пилатес и на стрип-пластику, на стрип-дэнс. Я говорю, а что это такое? Давай я с тобой пойду попробую. Тільки тоді тільки розвивалося, тільки входилося. Да, тогда это название говорили шепотом и по телефону, очень стеснялись. Куда-куда вы записываетесь? Стрип-дэнс. И очень все стеснялись этого названия. И, в общем, случилось так, что когда я пошла на эти танцы, я начала танцевать все, что там было. Пришла в группу для начинающих, параллельно ходила в группу там, где уже были звезды и акулы. И все-все-все танцевальные направления, классическая хореография, потом через 2 года пол-дэнс, все это я подхватывала. И все танцевальные вот направления, которые вообще можно было танцевать, да, я на них спешила и летела. Дальше. Был также пол-дэнс, как я уже сказала, да, но в какой-то момент надо было выбирать между количеством танцев,
и работой, и ребенком, ну и личной жизнью. Естественно, я стала тогда отодвигать на второй план пол-дэнс, например, и выдвинула на первый танец бальные танцы и аргентинское танго. Тогда же параллельно у меня появились в жизни и социальные танцы, это сальса, бачата, чача, сон и бразильский зук. И почему я стала много танцевать? Была такая история. Я поехала на один из фестивалей, я уже тогда начала преподавать стрип-пластику, растяжку, классическую хореографию. Я поехала на один из фестивалей, он так назывался смешно, ну, не смешно, а громко, фестиваль эротических танцев. На самом деле это были просто обычные танцы, это такое название было. Просто красивые. Інтригуюча назва, аби заманити. Це дуже класний рекламний ход. Так. І ми просто танцювали до упаду. Ми в 8 утра у нас починали з танці, і в 6 вечора ми, от у нас майстер-класи були один за другим. Були із Пітера, із Білорусі, із Києва преподаватели, в общем, із різних стран, із різних городів. І вот Анастасия Соболева из Питера, лицо Nike в России, она мне тогда сказала такую фразу: «Света, ты что, не слышишь? Раз, два, три, четыре!» И мне так стало стыдно. И я поняла, что надо мне развиваться не только в стрип-пластике, но во всех танцевальных направлениях. И вот все, тогда у меня стопа уже не было, я пошла везде-везде на всі майстер-класи, оттанцюють всі, від всіх зйозд. Тож робимо висновок так, що треба, якщо хочеш, треба спробувати всі напрямки, так? Іскати себе. Я так розумію, що ви не можете вже обирати, який напрямок вам подобається більш за все, так? Ну, є любими, але все одно треба розвиватися. Чарівні дівчата були нашими ранковими гостями, Світлана Селіна і Ірина Новікова. Ну, а наразі новини, друзі. Друзі, вітаємо вас ще раз. Всім доброго-доброго ранку. 19 березня на дворі. І про що це свідчить? Це свідчить, що сьогодні народжуються неперевершені, активні, творчі і дуже-дуже талановиті особистості. Ми це з Павлом знаємо на 100%. Так, Паш? Давай на початку почнемо з історичних фактів. Ні, я все ж таки наполягаю розпочати із зірочки нашої місцевої, яку ви 100% знаєте і бачите так само, як і ми в прямих ефірах на вашому улюбленому 51-му. На кого я натякаю, Павло? Та, мабуть, є такий чарівний хлопець Костя. Вітаємо тебе, Костя. Костя Потяшкін сьогодні святкує свій день народження. Давай заспіває. Понеділок, день важкий. Так, Костя, ми тебе вітаємо із Павлом. Бажаємо тобі натхнення, творчості, успіхів у всіх сферах твого життя. І також, щоб ти був щасливий у коханні. Ти мене зараз підставляєш. Чому? Фактично, коли кажеш, давай заспіваємо. Тому що я переконаний в тому, що ти заспіваєш нормально. А от я зараз трошки на всю область, ну, не дуже хочеться. Тому просто я приєднуюся. З днем народження тебе! З днем народження тебе, Костя! Ну, вітаємо, обіймаємо тебе через екран і всього тобі класного. І класно провести цей зимовий, святковий твій день. І не забувай, що завтра в тебе прямий ефір тут. Добре, йдемо далі і все-таки торкнемося до історичних подій, до людей, які залишили свій слід в історії в різні роки та в різні століття. Звичайно, про них також ми обов'язково маємо згадати. І так, 1813 рік, Давид Лівінгстон, англійський дослідник Африки, відкрив для європейців водоспад Вікторія саме в цей день. Саме в цей день він народився. І відкрив водоспад. Відкрив водоспад Вікторія також. І у 1950, ну так коротенько, але змістовно, у 1955 році народилася людина, яка має найкріпші горішки на всьому світі. Ми цю людину знаємо. Найміцніші горішки на світі – це Брюс Уілліс. Це той лисий дядько, який зазвичай рятує весь світ від якихось поганих хлопців і робить все для того, щоб у нас з вами все було нормально. Тільки до Дніпра сьогодні він не дістався. От бачите, які міцні творчі люди народжуються саме сьогодні у таку, я б сказала, нестабільну погоду. Проте, думаю, що стабільності у їхньому житті вистачає. Друзі, йдемо далі. Прямо зараз рубрика «В цей день». І ми дізнаємося, хто ще, окрім Кості Потяшкіна, народився саме. І Брюса Уілліса народився саме в цей день.
19 березня 1895 року народився Максим Рильський, український поет, перекладач, публіцист. Його перший вірш надруковано у 1907 році. У 15-річному віці Рильський видав першу збірку «На білих островах». Увійшов до групи неокласиків, орієнтувався на античну класику і продовження гуманістичних традицій європейської літератури. Працював у редакції журналу «Книгар», пізніше – у видавництві «Слово». 1931 року Максима Рильського було заарештовано за критику комуністичної реальності. Майже рік він відсидів у лук'янівській тюрмі. Після ув'язнення Рильський вимушено проголосив активне сприйняття радянської дійсності, завдяки чому він єдиний з неокласиків урятувався від сталінського терору. Його творчість поділилася на офіційну та ліричну. Востаннє йому вдалося створити взірці високої поезії. У 1944-64 роках він був директором Інституту мистецтвознавства, фольклору та етнографії Академії наук України. 19 березня 1930 року народилася Ліна Костенко, українська письменниця-шістдесятниця, поетеса. У радянські часи брала активну участь у дисидентському русі, за що була надовго виключена з літературного процесу. Збірку «Зоряний інтеграл» заборонили цензурою. Обмеження свободи творчої думки, різні опали в часи застою призвели до того, що досить тривалий час вірші Ліни Костенко практично не потрапляли до друку. У 1987 році за роман у віршах «Маруся Чурай» Ліна Костенко була удостоєна Шевченківської премії, а згодом отримала премію Фундації Антоновичів. За книгу «Інкрустрації» отримала премію Франчески Петрарки. 1998 року у Торонто Світовий конгрес українців нагородив письменницю медаллю Святого Володимира. Ліна Костенко стала лауреаткою Міжнародної літературно-мистецької премії імені Таліги, професоркою Києво-Могилянської академії. У 90-х роках перестала брати участь у громадському житті, відмовилася від звання Героя України. Лише в період Помаранчевої революції у 2004 році на деякий час повернулась до громадського життя. 2010 року вийшов перший роман Ліни Костенко «Записки українського Самашечева». У лютому 2011 року видано поетичну збірку «Річка Геракліта», куди увійшли раніше написані вірші та 50 нових поезій. Ліна Костенко живе і працює у Києві. 19 березня 1972 року народився Сергій Фоменко, український музикант, фронтмен гурту «Мандри». У підлітковому віці навчився грати на баяні та гітарі, співав, писав пісні та оповідання, мандрував автостопом Україною, Білоруссю, Східною Балтикою та Росією. Після кількарічних мандрів повернувся до Києва, працював двірником у Києво-Печерській лаврі, Софіївському соборі, гардеробником археологічного музею, працівником сцени у театрі, ведучим радіо. Програм. Взимку 1990-го вперше з'явився на сцені київського рок-фестивалю «Йолки-палки». Він вивів свій перший склад гурту «День помирає рано», а вже 1997-го створив гурт «Мандри». Сергій Фоменко активно підтримує благочинні проекти в Україні, є членом наглядових рад Національного конкурсу «Благодійник року» і Асоціації благодійників України. Друзі, ми з вами, як завжди, продовжимо прямий ефір «51-й» і «Ранковий коктейль». Якщо раптом ви не дивилися нас на минулому тижні, саме в минулий понеділок, так, нагадуємо, що ми підготували для вас танцювальний онлайн-курс по електрик бугі. Друзі, 4 понеділка ми будемо розповідати вам про базові напрямки цього стилю танцю. Сьогодні у нас друге заняття, Паша, на розкладі, тема якого – папінг. Що ж таке папінг? І це не попінг, а я знаю, а ще, да, ось такі розумні. Папінг, локінг, попінг і все інше. Оце, ну, бачиш, це все завдячуючи нашим гостям, які про це все діло розказують. Ну що, Паш, потанцюємо? Потанцюємо. Поїхали.
Доброе утро! С вами снова Зиненко Александр. И сегодня мы с вами продолжаем изучать Electric Boogie. Я напомню, что его составляют три основные стиля – робот, поппинг и вайвинг. В прошлый раз, неделю назад, мы изучили основы робота – фиксация, изоляция и образ. В этот раз мы изучим некоторые основы поппинга. Что такое поппинг? Некоторые называют его паппинг, потому что с английского «pop» – это точка. Точка выглядит где-то так. То есть я напрягаю какую-то часть тела и дрожу, как будто бы меня бьет электричеством. Точек есть несколько. Основные шесть – это шея, это дельта, это рука, это пресс, это ягодицы и это ноги. Сегодня мы с вами изучим один из самых популярных папов – пап руки. Как это выглядит? Вам нужно напрячь одновременно две части тела. Эту мышцу, я не совсем знаю, как она правильно называется, и самое главное – трицепс. Если я его напрягаю резко, как видите, у меня есть эффект дрожания. Если я его напрягаю медленно, то ничего не происходит. Скорее всего, когда вы попытаетесь напрячь трицепс и напрячь эту мышцу, у вас это будет медленно и ничего не произойдет. Но если вы будете напрягать его часто, ваша мышца привыкнет к быстрому сокращению и быстрому расслаблению. И где-то через месяц у вас уже будет возможность отбивать папы рукой. И ваши руки будут дрожать так же, как и у меня. Что здесь важно? Вам важно не делать вот так, пытаться резко выпрямить локоть, потому что вы можете просто выбить локоть. Ваша задача правильно и фокусированно напрячь конкретно эти две мышцы. Как и когда это очень хорошо отрабатывается, как это отрабатывал я и многие паперы. Наверное, каждый из вас пользуется общественным транспортом. И, наверное, каждый из вас хоть иногда держится за поручень. Это идеальный момент для того, чтобы отрабатывать пап. Вы держитесь за поручень и напрягаете мышцу. Если вы увидите маршрутки людей, которые странно дрыгаются и дрожат, скорее всего, это люди, которые обучаются папингу. Вы можете это попробовать уже сегодня, прямо во время поездки на работу и обратно домой. Как идеально совмещается папинг с роботом? Вы научились фиксированно двигаться, вы поднимаете руку и делаете пап. Для того, чтобы вы умели разделять паппинг и робота, вам лучше научиться отдельно вначале роботу, а потом уже добавлять к нему паппинг. Далее, когда вы выучили стиль робот, его основы некоторые, вы можете подключать к нему паппинг, напрягать руки. Потом вы можете изучить напряжение пресса. Потом можете изучить напряжение шеи. И потом можете прямо-таки дрожать. Теперь можем с вами изучить маленькую связочку. А заключаться она будет просто в напряжении одной руки, а потом другой. Что для этого нужно? Нужно стоять на носках и просто перемещаться сюда, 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 сюда. И кроме этого, вы вставляете руку вперед и напрягаете ее. И стараться это делать в бит. Раз, два, три. 4, 5, 6. Раз, два, три. 4, 5, 6. Вы можете потом поднимать руку так. Или так. Просто локоть поднимая. Дальше ваш выбор. Вы можете ставить руку в любое положение и напрягать ее. Отлично. Сегодня вечером вы можете сделать вот так, потому что вы уже знаете две основы стиля Electric Boogie. Это робот и это паппинг. Если вы их отработаете, вы уже можете танцевать этот стиль. Но есть третья составляющая в нем, это вейвинг. Это танец волнами. Я могу пускать волны руками, могу пускать телом, могу пускать всем, чем угодно. И именно об этом я расскажу вам ровно через неделю. Смотрите в то же время. Друзі, зимовий ранок, зимовий понеділок триває. Дивимося зараз ленту Фейсбук, так як люди намагаються все ж таки дістатися до роботи. Комусь це вдається, комусь ні.
Так, так, так. Ну, складний ранок у всіх, проте ми все зможемо, все буде добре. А продовжуємо ранковий коктейль далі, продовжуємо говорити про цікавинки, які стосуються безпосередньо України, і про ті цікаві моменти і рекордні моменти, про які, можливо, іноді ми з вами навіть і не знаємо, і не здогадуємося, а вони, як то кажуть, є. Про що піде мова зараз? Одна із найвідоміших у світі різдвяних пісень – це всім відомий «Щедрик». Народна пісня записана українським композитором Миколою Леонтовичем. Світ знає її як «Carol of the Bells» або «Ring Christmas Bells». На YouTube різне виконання «Щедрика» набирають мільйонні перегляди. Ну, дійсно, неймовірна така дуже ніжна пісня. Дійсно, відома на весь світ. До речі, ось вона прозвучала у багатьох голівудських, наприклад, закордонних фільмах і не тільки Голівуду. В улюбленому всіма фільмі «Сам удома» вона є одним із найголовніших саундтреків до цього фільму. Ну і численні кавери «Щедрика» постійно набирають неймовірну кількість переглядів і інтерпретацій в різних стилях є. Там можна почути все, що завгодно. Дійсно, бачите, «Щедрик» – то дійсно сила. Давай, давай ще щось цікаве. Там дуже класно співається «Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка». Коли ж ластівочка до нас прилетить, ну, будемо її чекати. Ще одна... там, слухайте, жах отой, вчора з'явилася інформація, лелеки біля Калуша під Івано-Франківськом замерзають, повернулися бідняги раніше додому, а тут заметіль і сніги, і просто фотографії, як з потяга люди чи біля траси фотографують, як лелеки сидять біля болота, і там і всі в снігу просто сидять, не знають, що робити. Бідні, жах. Дуже їх... Да. Ну, то я так відволікся. Так, так, так. Друзі, ще одна цікава інформація зі світу музики. Найдовший музичний інструмент у світі – це українська трембіта. Її довжина може досягати 4 метрів, а її звуки чутні більш, ніж за 10 кілометрів. Уявляєте? Це про музику, так. А ще ж ну, про Дніпро. Давай, ну, про рідний Дніпро. А раніше Дніпропетровський. Ще згадаємо ті часи, коли він був закритим містом, да, через те, що у нас і Південний «Маш» і всі-всі-всі заводи. Отож, на Дніпропетровському заводі «Південмаш» виробляють екологічно, ну, факт, найчистіші ракетоносії у всьому світі. Мають назву вони «Зеніт-3СЛ». Завдяки цим ракетоносіям Україна є співвласником проєкту «Морський старт» разом зі Сполученими Штатами, Норвегією. Отож, ну, є чим пишатися насправді. Йдемо далі. Щодо мови, на конкурсі ми... Продовжимо, так, вихваляти нашу рідну українську і взагалі нашу Україну. Тож, на конкурси краси мов в Парижі у 1934 році українська мова зайняла 3 місце після французької та перської за такими критеріями, як фонетика, лексика, фразеологія і структура речень. А за мелодійністю українська мова зайняла 2 місце після італійської. Ну, мені наразі захотілося почути перську. Яка ж та перська, то, мабуть, також досить така... Мелодійна та цікава. Так, я навіть мелодійна. Теж не уявляю, навіть, як вона може насправді звучати, і ніколи, мабуть, і не чув. Хоча мені французька досить таки подобається, ну, з їх оцим досить складно взагалі її озвучити. І навіть ті люди, які професійно займаються тією ж французькою мовою, іноді носії мови говорять, що ну, то трошки не та вимова, їй дуже складно навчитися. Ну, українська теж, треба мелодійно і красиво говорити. Ну що, будемо вже снідати, Паш? Точно? Вже пора. Я думаю, вже час. Сніг повідгрібали. Якщо прийшли додому якраз перепочити, то можна дійсно поснідати, але не дуже багатько, для того, щоб потім можна було з новими силами переходити до нових фізичних вправ. Намасте, Україна! І сьогодні ми з вами приготуємо конфети із кунжута. В Індії традиційно їх називають бурфі. Для цього нам понадобиться сухе молоко, сахарна пудра, кунжут, сливочне масло, кераб і ваніль по вкусу. Для початку нам необхідно розтопити наше сливочне масло. Ми предварительно масло наше нарізали на кусочки, щоб воно легше топилось, і додаємо в розігріту кастрюлю. Наше масло топится, и сейчас настало время добавить кунжут. Мы добавляем его медленно, всыпаем. Весь процесс приготовления этих конфеток происходит на среднем огне, поэтому мы ни на минутку не отходим
постоянно помешиваем. Наша задача его обжарить до золотистого цвета. Я уже помешиваю кунжутик наш минут 5. Он у меня быстро приобретает золотистый цвет. Теперь пришло время добавить сахарную пудру. Мешаю быстро, так как сахар быстро плавится. Где-то минутка, 2 минутки. А теперь мы добавим сухое молоко, ванилин и кэроп. Сначала сухое молоко беру. Быстренько перемешиваем. Сухое молоко хорошо впитывает масло. Хорошенько-хорошенько перемешиваем, чтобы не было у нас комочков. Мы перемешали, выключаем огонь и теперь добавляем кэроп. У нас заготовлено было 2 столовые ложечки. Кэроп – это вегетарианский шоколад, он не содержит кофеина, очень полезный, и немножко ванилина. Это можно взять по вкусу. Мы еще вымешиваем после того, как сняли с огня. Масса должна получиться однородной. Вы увидите, как ингредиенты все смешались, они более жидкие. И теперь мы выкладываем на блюдо, оно нам придаст формы. Предварительно мы блюдо смазали сливочным маслом, чтобы оно потом отстало. И начинаем выкладывать. Вы можете использовать формочки, которые у вас есть в хозяйстве. Это могут быть и силиконовые, и металлические. Но я использую блюдо. Мне нравится форма казинак, поэтому я его порежу. Распределяем. Заготовка готова, необходимо ее остудить. Мы отправим ее в холодное место, а потом поставим в холодильник. Масса наша немного застыла, теперь лучше сейчас его порезать, придать ей форму, перед тем, как отправить в холодильник. Я половину массы просто порежу. А вторую половинку я хочу сделать более веселой и придать ей форму в виде звездочек. Форма конфет готова, и теперь отправляем в морозилку. Конфетки мы достали из морозилки. Это заняло у нас 15-20 минут. Они застыли и теперь готовы к употреблению. Приятного аппетита! Поснідали і всім зараз смачного, але ми переходимо до цікавої рубрики «Слово дня». Для тих, хто планує поїхати, наприклад, до Литви і купити машину на євро-номерах, то саме зараз буде цікава та корисна інформація. Литовську мову будемо вивчати. Шановні друзі, мені дуже приємно вас познайомити з основами литовської мови. Це мова одного з балтійських народів. Це мова від давньої індійської мови або санскриту. Тому у литовців незвична побудова членів речення. Літературну литовську мову винайшов і впровадив відомий письменник Данілайтіс. Для першого знайомства я вас хочу привітати. Доброго дня! Лаба дієна! Зараз ми це речення запишемо. Для привітання ми користуємося словами «добрий день» або «лаба дієна». Дуже близькому другу або знайомому можна сказати просто «лабас» – «привіт». Паш, ну а наразі перевірочка, що ж ти запам'ятав?
Лабадьєна, це вітаєшся із хлопцями, які продають тачки на литовських номерах. Так, поза ефіром Лабадьєна, і все, машина є в тебе в кармані. Так, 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 людина вже... Можеш заїжджати. Знаєте, як конкретно можна ці навики і знання використовувати у власному житті. Дуже корисна штука. Нагадую, що 19 березня на дворі, понеділок, прямий ефір, ранковий коктейль, і ми рухаємось далі ще приблизно пів годинки ми будемо разом із вами. Попереду цікаві новини, цікаві сюжети, цікава інформація, не побоюсь цього слова, друзі. Тож, будь ласка, залишайтеся разом із нами. Ну, а прямо новини будуть урватися, може так сказати. В наш ранковий ефір, так? В наш ранковий ефір. Ну що, друзі, ранковий коктейль триває. Всім ще раз доброго ранку. Ну, а ми рухаємось далі. Новини подивились. Що далі у нас? Що далі? А далі ми, от, не дивлячись на те, що ми з Танею сьогодні такі усміхнені, вчасно встигли сюди потрапити до вас, для того, щоб з вами поздоровкатися і розказати вам, що тут відбувається не тільки в Дніпрі, але й в області, зокрема. Ми трошки сумуємо. Сумуємо від того, що не всі ті гості, які сьогодні планувалися у нашій студії, з якими ми хотіли вас познайомити, про яких розказати, не всі гості хотіли, змогли дістатися сьогодні до нашої студії. Ми знаємо, що вони їхали з лівого берега, їхали з вокзалу, їхали навіть зі своїми роботами. Про лозоплетіння сьогодні хотіли з вами поговорити, але десь гості наші застрягли, постійно ми з ними були на телефонному зв'язку, і тепер розуміємо, що за 20 хвилин до кінця програми вони вже, ну, фізично просто не встигнуть до нас. Ми вам дуже вдячні всім, хто... Ми вам дякуємо, що ви намагалися, да, вам велика повага. І хочу сказати, що ми обов'язково з вами зустрінемось, проте в наших наступних прямих ефірах. Ну, а на черзі ще трохи цікавої інформації про нашу рідну країну. На території України зосереджено 1/4 всіх запасів чорнозему на планеті. Чорноземні ґрунти при правильній обробці дають найбільшу кількість врожаю. Під час Другої світової війни німці навіть вивозили чорнозем на поїздах, друзі. Ну, я думаю, що про цей факт не треба вам нагадувати, ви всі знаєте, наскільки багата наша країна. Але чомусь, на жаль, не всі можуть дати раду ось цим дійсно природним багатством, на яких з вами ми фактично стоїмо ось тут. Ну як так можна? Ну просто їдеш і навкруги ось цей бідний нещасний соняшник отакого розміру, і його просто кидають на всю зиму, він там засихає і нічого з ним не робиться. Цілі поля. Ну як так можу? Я думаю, це, знаєш, це запитання для кожного. Це нас, запитання для кожного. Для... Кожен є відповідальним. Так, що ще цікаво? Найдовший музичний інструмент у світі. Це що? Це український музичний інструмент. Ми вже говорили про це. Говорили? Говорили, а вже ж. Йдемо далі, друзі. От ти неуважно мене слухаєш. Я завжди люблю про музику, ти знаєш. Я, мабуть, про гости наші турбувався і якось... Давай ще щось. Йдемо далі. Ще цікавий факт. Пам'ятники відомому нашому українському поетові Тарасу Шевченку встановлені в 1500 місцях по всьому світу. Нічого собі. Півтора тисячі міст, які знають Шевченки, які приносять до дня народження не тільки квіти до пам'ятників. Це круто. Українське містечко Рахів, розташоване серед Карпат, офіційно вважається географічним центром Європи. І вони ще місцеві про себе самі кажуть, що Рахів – то є гуцульський Париж. Ага. Так, так, дуже цікаво. А сама Україна взагалі-то є найбільшою європейською державою, вся територія якої географічно знаходиться у Європі. Але фактично і географічний центр Європи знаходиться не в самому Рахові, там, де є ось ця стела, а трошки подаль від нього. Угу. То така, чи помилка, чи не помилка, але факт залишається фактом. Так прийнято у туристичних джерелах вважати, що Рахів є географічним центром, а сам він фактично трошки подаль. Ага. Слухай, ну, і з кожним таким фактом, так, історичним і не тільки історичним про Україну, хочеться отак от плечі розправити і сказати, блін, ми круті українці, треба пишатися. І ще хочу наостанок розказати про дуб, який є найстарішим деревом в Україні. Йому 1300 років і він розташований в урочищі Юзефін Рівненської області. Ти уявляєш, 1300 років він собі живе на планеті Земля, стоїть, ти уявляєш, скільки взагалі він цікавих бачив
подій, цікавих історій. Та він взагалі красава, 1300 років. Про що він може розповісти? Я думаю, про багато чого цікавого. А в Запоріжжі скільки років? 750 чи до 900 років там дуб, ну, але він вже засох. Ну, він сам по собі є, але він вже сухий. Давай проживе. А цей ще живий, на щастя. Але він огороджений навіть там навкруги, так можна ще походити, пофоткатися біля нього. Друзі, йдемо далі, я думаю, ще, так? Чи ти ще хочеш? Ну, давай ще одну і будемо рухатися далі. І ще одне, більшість українських слів, це статистика офіційна, починається з літери якої? З літери П. Саме з тієї літери, на яку починається моє ім'я. Найчастіше використовувана літера алфавіту О. А букви F і G використовують найрідше. Паша, навіть режисери вже підказують мені, що досить вже про Павла, досить. Давайте вже далі конкретно. Рухаємось давайте далі. Давайте про суспільне. Так, про суспільне. Пропонуємо вам черговий випуск відеоблогу про реформи на Суспільному ТБ. Так, а що там бюджет? Якщо довго ходити коридорами Суспільного, то можна знайти ковбасу. Ходім їсти. А що у вас тут є сьогодні поїсти? А що ти хочеш? Чогось м'ясного. Камеру можна обрати? А чого? А чого знімати? А ти куди? На директорат. О, ми теж на директорат. Ходімо, проведеш. Да, ходімо. Скажіть, будь ласка, а що таке директорат взагалі? Ну, там це 15 жінок і чоловіків чудових, або навіть більше, сидять і обговорюють якісь дуже розумні теми. От, наприклад, будуть вони сьогодні, напевно, знову обговорювати про те, яку кількість туалетів вони відремонтують. Тому, власне, ми сидимо там на гарьорці і кидаємо папірцями в оцих от чудових. Ну, такі от директорат. Творчі люди. Давай, Михайло, веди наш областовий блок. Має грошей. Ви теж пішли на чемпіонат світу в Росії, який навіть не покаже. Але це рішення було ще на 5 років тому ухвалено. А ще у нас держава не дофінансувала. Хочу підкреслити, копійка копійку, гривня в гривню. Всі потреби НСТУ, які вимагаються законом, будуть профінансовані відповідно до потреб телебачення. Усміхніться, вас знімають. Так, візьміть, у нас є ковбаса. Ви вже пообідали? Я перекупив. Так, а ви куди спішите? Забезпечувати процеси. А, так ходімо забезпечувати процеси. Кажуть, що у нас вже виявлене фінансування і що в червні ми взагалі припинимо мовлення. Можливо, раніше. З грошима насправді все паскудно. Ви ж хіба ви не знаєте, що у нас тут люди скидаються між собою для того, щоб там орендувати техніку? Серйозно, ви давали свої кошти на якісь сюди, наприклад, з проєктів? Регулярно. Ви що, хіба не знаєте? Чув? Та ми ж не вчені. Ага. Зараз. Добре, ну все. Щастиво. Махаємо ковбасою. От ви у нас запитуєте, як ми робимо свій влог. Як ми робимо? Катаємося з Сашком в ліфті, відлинюємо від своїх основних обов'язків і просто пристаємо до людей з питаннями. Ходімо приставати далі. Кажуть, людям не дають премії. Тобі видали премію цього місяця? Ой, не знаю, треба подивитися. Ну, трохи більше вийшло. Я не знаю, це премія чи що це. Чи на ковбасу на просто ковбасу, трохи. Так? Ми тут просто промовлені за можна за камерою. Нурочек є? Нурочек, зараз. Так, будь ласка. Іди сюди, малий, іди сюди. Держи. Тільки пальцем не дітри. Отак відбувається розчерепан коштів на Суспільному. Так. Осторожно, пальці. Головне, що в нашій роботі – спритність. Тому що люди, які мають збудувати і виконати таке складне завдання, вони мають мати швидку реакцію. Яке саме завдання? Збудувати Суспільне. Якщо ви вже поїсте, ви думаєте, ліпше буде будувати Суспільне вже на повністю? Ні, як мінімум, точно. Серйозно? 27 мільйонів нам дали доларів на все Суспільне. Кажуть, що мало. Ковбасу ми з тобою купили на 75 гривень. От порахуй, скільки можна купити ковбаси на 27 мільйонів доларів. Доброго дня, Олександре. А ми до вас. Ні, скажіть, будь ласка, пан Олександр, де гроші бюджету Суспільного? От вони.
Ні, ходімо, ну, ні, ходімо. Це все, що є, будь що. Ні, мало, пішіть, скажіть, будь ласка, де звучить? Що з цього заробітня плата, де тут трансляції і якщо, і що з цим робити? Давайте подивимо наочно. Таким чином ви хочете, так? З колбасою. Уявимо, що це є бюджет, який повинна держава нам була б надати. Десь ось так держава не додала. Гройсман, Гройсман, бюджет, що-то там, що-то мало, мало. Сложно. Ось це, що залишилось, це 770 мільйонів. Цього буде достатньо лише для того, щоб ми могли профінансувати тільки видатки на голі оклади заробітну плату, і ця колбаса буде недоступна практично для 80% нашої компанії. От скільки ми зможемо профінансувати на потреби, наприклад, мовлення, це мається на увазі ці 50 мільйонів гривень, які ми повинні будемо профінансувати на забезпечення мовлення. А повинно було б воно тут знаходитися, ось стільки. Тобто, забравши ось цей кусок, шмат оцей, вони забрали мовлення, оце мовлення, яке забрали, і забрали премії і заробітну плату у людей, ось вона. Технічне переоснащення, розвиток, ну і це те, що ми повинні були платити Європейській мовній спілці, ці наші членські внески. Колбасою під час посту. Так, а колбаса. Не ходіть звідси. Все, ходіть. Колбасу забрить же, щоб я, що я буду з нею робити. Привіт. Привіт. О, ти обідаєш? Так. Да. А що там кажуть, що вам за Олімпіаду щось не подоплачували? Не. Якась біда. Чи ти не в курсі? Ну, я працював, але я не отримав за Олімпіаду нічого теж. А вам пообіцяли, може, якось типу в наступному місяці, чи хоч якось? Ніхто нічого не казав. Оператори – це дуже важливі люди під час зйомок, правда, Саш? Вони відповідають за якість картинки і за те, що ми взагалі побачимо потім під час програми, наприклад, так? Подивимось, як вони там працюють. Бо мені постійно закидають, типу, що я не вмію знімати, я дійсно не вмію знімати. І я думаю, якби його навчитись, якби навчитись, отак, можна нормально знімається? Отак. Це нормальний кадр чи ні? Ну, чуть над головою много. Отак. Отак ліпше. Пішла така, і вже завтра хочуть тебе до завтра. А? На что? На диалог. Я объясняю, что у тебя выходной всего второй. Что быть? Тут нам кажуть, що у нас оновлення системи, айдоки і так далі, а ви просто все ручкою пишете. Я так собі біток удобно. Я так пишу, потім видите, там ставить висить розписання. Угу, так. Ми туди заносимо, а ви посидьте на этот комп'ютер. Люди получили только голые оклады. А нагрузка достаточно большая. Вот у меня есть оператор, хороший оператор, он получил там 3000 гривен. Мы підтримували и підтримуємо створення суспільного телебачення в Україні. Сейчас у меня раз, два, три человека, то есть 4 уже, наверное, хороших операторов, которые будут просто уходить. Некоторые уходят со слезами, не хотят уходить, но кушать хочется. До речі, про нововведення і зміни реформи на Суспільному у нас тепер повісили от такі таблички. І можна дуже класно зрозуміти, хто де сидить. Нам це допомагає вриватись без стуку. Ті люди, які працюють понад нормою, отримують премії за ці програми. Але пообіцяти всім решту, що вони теж отримують велику зарплатню, ми не можемо. Є дуже маленька обмежена кількість людей, які отримали премії. Ці люди були задіяні в понаднормовій роботі над створенням програм про Олімпіаду. І саме ці люди зараз працюють над створенням програм про Паралімпіаду. Христина, скажи, будь ласка, а у котрій нам можна сьогодні неочікувано увірватися до Зураби в кабінет? Неочікувано означає неочікувано-неочікувано? Ну, неочікувано означає неочікувано. Так. А там... Об 11.30 приходьте. Об 11.30. Добре, тоді об 11.30 ми неочікувано до нього зайдемо. Доброго дня. Можна до вас? Ви нас чекали? Наталя, куди побіжала? Куди? Чекайте, залишайтесь, ви нам теж потрібні. Зураби, скажіть, будь ласка, ви на нас чекали сьогодні? Тут був, я ніколи вас не чекаю, тут був бухгалтер, бачите? До нас звернулися з таким запитанням щодо вашої персони. Ви пішли з посади на деякий час, сказали, що ви не можете працювати в таких умовах, так не можна і так далі, так?
наразі потім ви повернулися. Зараз знову ж повторюється та сама ситуація з недофінансуванням. Немає одної і тої ж ситуації. Контексти, важливі дуже контексти. Тоді я був призначений ким? Кабмін, прем'єр-міністр персонально призначав цю людину. Тепер я є обраною людиною. І менеджер обраний. Не вони мені платять. Мені платять не держава, мені платять люди. І тепер я війшов абсолютно в іншої якості. Я не ходжу до прем'єр-міністра. Я не питаю, де наші гроші. Тепер питають їх європейські колеги, наприклад. Да? Європейська спільнота. Ей, чуваки, суспільне, це важливо, це базовий камінь демократії, робити що-небудь. Вони поводяться по-старому. Я зацікавлений в тому, щоб в країні було суспільне телебачення. І щоб воно ефективно працювало на державу, на суспільство. Крапка. От саме від політичної еліти зараз зависить ці самі, залежить ці самі інвестиції. І вони не хочуть їх давати, бо вони втрачають. В європейських суспільних мовниках радіо – це близько 30-20% від того, що у телебаченні. У нас теж приблизно так. А як гроші заходять на українське радіо? Тобто вам їх в сумці якось приносять? Все це робиться вночі. Гроші приносяться в торбах, заносять в кабінет. Я все це розкладаю, прибираю всі ці дивани, починаю на підлозі. Ну, гроші отак от лежать, і потім починаємо все це ділити. Ой! Так, хочеться, знаєш, так, хух, тяжко, важко, і питання, де гроші, воно залишилось відкритим. Таня, де гроші? Я можу тільки посміхнутися чи нагодувати тебе ковбасою, наприклад. Оце всім смачного, хто зараз ще продовжує снідати. І цікаво, скільки сьогодні мешканців Дніпра вирішили не йти і добиратися на роботу і влаштувати собі такий невеличкий вихідний. Хоча я думаю, що зараз вже ближче до 9 ранку ситуація поліпшилася і стала трохи кращою, ніж вона була о 6 ранку, коли ми всі намагалися попасти сюди до нас на ефір. Ну і ось так. 10 хвилин залишилося до завершення нашої програми, отож попереду трошки гарної музики саме зараз. Отже, ще раз усім вам доброго ранку, ще раз гарного понеділка. Посміхайтеся, це найголовніше, не дивлячись ні на що. Ми продовжимо далі про українські цікавинки. Наприклад, перша газова лампа винайдена у Львові у 1853 році. І в цьому ж році в одному з львівських госпіталів була проведена перша операція при газовій лампі. Уявляєте, як це було важливо? Не дарма, там навіть ще й ресторація є схожа на цю всю штуку. Бачу, вони як популяризують. Да? І ще трошки про рекорди. Найдовша печера в Україні носить назву «Оптимістична». Оптимістична назва «Оптимістична». Печери в оптимістичний понеділок 19 березня. І знаходиться ця печера на Поділлі. Саме вона є гіпсовою. Знаходиться на глибині 20 метрів і тягнеться, на секундочку, уявіть собі, я не знав цього, 216 кілометрів. Печера 216 кілометрів на глибині 20 метрів. Ну, зрозуміло, що порівняно трошки там змінюється. Але це найдовша гіпсова печера у світі. Вона поступається лише ще Мамонтовій печері, яка знаходиться у Сполучених Штатах Америки. 216 кілометрів. Неймовірно. Ну, а наразі про українців, які надихають. Український національний хор надихнув своїм виконанням колискової «Ой, ходить сон коло вікон» Джорджа Гершвіна. Уявляєте, я не знала цього факту, на написання майбутнього всесвітнього хіта «Summertime». Ну, це просто неперевершена новина сьогоднішнього ранку для мене. Це 100%. Друзі, йдемо далі. Наразі рубрика «Афіша», і там ми дізнаємось, як класно провести свій день сьогодні в день або ввечері.
Дніпровський академічний театр драми та комедії запрошує на виставу «Косметика ворога». Початок вистави о 19-й годині. Бельгійська баронеса Амеліно Том в п'єсі «Косметика ворога» приготувала страву з діалогів на будь-який смак. Про любов, секс, Бога і диявола, про свободу людини і про її вади. Гідно впоратись з крутими віражами було можливо не всім майстрам сцени. В Україні це завдання під силу народному артисту Остапу Ступці, трагікомічний діапазон якого розкривається в спектаклі в повному обсязі. 2 години чудового дійства, яке змусить вас після вистави подумати про душу. Дніпровський академічний театр опери та балету запрошує на балет «Княгиня Ольга». Початок вистави о 19-й годині. Єдина в історії України жінка-глава держави. Правила Києвом всередині 10-го століття і заслужила бездоганну історичну репутацію. Перша з правителів Русі прийняла християнство. Користуючись правом на художню вигадку, постановники обрали, можливо, не найправдивішу версію її долі. За туманом століть нам бачиться жінка зі складною долою, яка заклала початок християнської церкви на Русі і підстава її державності. Дніпровський будинок мистецтв запрошує відвідати 6-ту регіональну виставку акварелі «Весняний розмай». Ця мистецька імпреза в будинку мистецтв вже стала традиційною. Експозиція є художнім відображенням весняного настрою авторів та зустрічі весняного пробудження природи. У експозиції виставки представлено близько 100 акварельних робіт 30 професійних художників. Серед авторів – як діючі члени Національної спілки художників України, так і молоді професійні художники. Відвідувачі зможуть побачити різні жанри – пейзаж, натюрморт та абстрактні роботи. В Київському музеї мініатюр можна побачити підковану блоху троянду в чохлі з видовбаного волоса, зроблено з сучок фарби і безліч інших робіт майстра Миколи Сядристого. Мені здається, що я бачила цю блоху. Блоху. А ти знаєш, до речі, що у нас в Україні є, окрім того, що є Карпати зі своїми лісами, да? Окрім того, що є там Полісся і Сіверський край з лісами, окрім цього, ще є справжня пустеля. Ти знала про це? От розкажи, я тобі зараз розкажу, розкажи. І розкажу нашим глядачам. Олешківські піски часто називають українською Сахарою. Площа пісків, які розкинулися на території кількох районів Херсонської області, 160 тисяч гектарів. На тобі фіналочка. На цій ноті ми завершимо наш ранковий ефір. Павло Живєтів. Тетяна Загора. Дякую, що були з нами. Гарного дня.